Євангеліє, яке ми сьогодні слухали, говорить нам, що крім 12 апостолів, Ісус закликає інших 72 учнів і посилає їх в містечка і в міста, щоб сповіщати, проголошувати Царство Боже. Він приніс, щоб нести в світ любов Божу і щоб розповсюджувати сопричастя і братство. Тому він одразу засновує спільноту учнів, місіонерську спільноту, і доручає їм місію, доручає іти. Дуже проста наука місіонерська. Учні йдуть в доми, і їхні привітання починаються так. Дуже, дуже великий зміст. Дім цьому, мир цьому дому. Це не тільки привітання, це дар. Мир. Коли сьогодні я приїхав серед вас, дорогі брати і сестри з Албанії, на цю площадь, яка присвячена простій і великій дочці цієї землі, блаженій матері Терези з Калькутти, я хочу повторити вам це привітання. Мир нехай буде у ваших домівках. Мир нехай буде у ваших серцях. Мир нехай буде у всій вашій нації. Мир. В місії 72 учнів відображається вся місіонерська діяльність всіх християн. Воскреслий Ісус Христос посилає не тільки 12 апостолів, а всю церкву, кожного, хто охрещений. Ми маємо сповіщати Євангеліє всім людям. Протягом століть не завжди було прийняти привітання міру, які несли учні Ісуса. Були випадки, коли двері закрилися. У недалекому минулому також двері вашої країни були закриті. Закриті здоровим цімком заборон системи, яка відкидала Бога, яка відкидала релігійну свободу. Ті, які боялися правди, які боялися свободи, робили все, щоб винищити Бога з серця людей, щоб викинути церкву та Ісуса з історії вашої країни. Хоча ця країна була одна із перших, яка отримала світ Євангелія. У другому читанні ми почули назву Ілірік, Ілірія, під часи апостола Павла в землю в цю входила також територія сучасної Албанії. Ще раз думаючи про ці десятки років страждання, тяжких переслідувань проти католиків, проти православних і мусульман, ми можемо сказати, що Албанія була землею, на якій було багато мучеників, багато єпископів, священників, братів і сестер, світських, інших релігій, які заплатили життям за свою вірність. Не тільки великі приклади великої віри, сміливості в проголошенні цієї віри. Скільки християн не схилилися перед погрозами, але слідували дорогою своєї віри, хоча ця дорога була перерізана. Я з подумки направляюся до цієї стіни, на кладовище, на цвинтарі в Скутарі. Це символічне місце мучеництва католиків. Там відбувалися розстріли. І я дуже розчулений. Покладаю квітку молитви і пам'яті, яка залишиться там. Господь
був поруч з вами, мої дорогі брати і сестри, щоб підтримувати вас. Він вас вів і утішав. Він піднес вас на крилах орла, як одного дня він зробив із старовинним народом Ізраїля, як ми чули це в першому читанні. Орел є, знаходиться на прапорі вашої країни. Нехай він несе вас до надії. Нехай завжди буде довіра до Бога у ваших серцях, який є завжди біля нас, особливо в трудні моменти нашого життя. Сьогодні двері Албанії знову відкриті. І є дуже багато надії для всіх членів Божого народу. Кожна охрещена людина має завдання в церкві і в цілому суспільстві. Кожний має щедро відповісти на цей заклик, проголошувати Євангеліє і свідчити про милосердя, посилювати зв'язки солідарності, щоб для всіх були рівні умови, братерські і справедливі. Сьогодні я приїхав, щоб дякувати вам за ваші свідоцтва. Я приїхав також, щоб заохочувати вас, щоб в ваших серцях росла надія, щоб вона зростала навколо вас. Не забувайте про це. Не забувайте про орла. Орел не забуває своє гніздо. Він летить дуже високо. Літайте високо, ідіть до гори. Я хочу закликати нові покоління. Проголошуйте Слово Боже. Нехай воно відкриває ваші серця до Бога, до зустрічі з Богом, до зустрічі між вами, так, як ви це робите. І ви про цю зустріч сповіщаєте і даєте приклад всій Європі, в дусі сопричастя між єпископами, між священниками, консакрованими людьми і світськими. Я закликаю вас бути пасторами, свідчити. Це покликання служіння. Продовжуйте шукати нові форми присутності всередині суспільства. Особливо я закликаю молодих людей. Їх було так багато, коли я їхав з аеропорту. Це дуже молодий народ. Дуже молодий. І там, де є молодість, є завжди надія. Слухайте Бога, поклоняйтеся Богові і любіть один одного, як народ, як брати і сестри. Церква, яка живе, ти живеш в цій землі албанській. Я дякую тобі за твій приклад вірності. Не забувайте про гніздо, про вашу історію далеку. Були випробування. Не забувайте. Не забувайте про рани. Але не мстіться. Ідіть вперед. Летіть вперед до надії, до великого майбутнього. Стільки твоїх дочок і синів страждали, вони втратили навіть життя. Їхнє свідоцтво нехай підтримує ваші кроки сьогодні, ваші кроки завтра на шляху любові, на шляху свободи, на шляху справедливості і особливо на шляху миру. Нехай буде так.